Привіт, друзі! Сьогодні сонечко світить, а руки чешуться зняти якесь відео. Тим більше, що маю з чим поділитися з вами, можу розказати вам такий один дуже важливий секрет, про який вам не розкажуть ніякі менеджери з продажу, ані ви не повинні вичитати специфікації по інструменту. А саме один такий дуже серйозний і плюс, перевага циркулярки Ryobi RTS 1700 над циркуляркою Bosch PTS-10, при тому, що цей плюс, він є якби однозначно плюс. Тому що таке як розмір стола, потужність двигуна, там, каретка там, чи відсутність каретки, для когось є плюсом, для когось є мінусом. Да? Тобто, якщо великий стіл є плюсом для того, хто має багато місця і працює з великими речами, то він буде мінусом для такого, як я, хто має маленьку майстерню і має мало місця для роботи. От. А є один такий плюс, який є однозначно плюсом, і який просто ставить Bosch PTS-10 просто от так от на останнє місце, і він з того місця не висовується. А саме це пилевидалення. Бойтеся, що пилевидалення в столярній справі є дуже важливим, тому що це і чистота в майстерні, і здоров'я столяра, і комфорт в роботі, і якість в роботі, тому що стружка, яка летить з підріжучого інструмента, назад підріжучий інструмент, це завжди є і небезпека, і зниження якості роботи, і так далі. Так от, в чому перевага пилевидалення в Ryobi над пилевидаленням Bosch? Почнемо, давайте, з Bosch. Дивіться. От наш є кожух, в якому захований пильний диск. Отут я вже знімав відео про те, як я доробляв цей кожух з тканини. Отут пусто. Отут всюди пусто. Він мені послужив, трошки порвався, але то нічого. Все одно він навіть з таким кожухом в 100 разів краще, ніж без нього. В чому проблема? Проблема в тому, що тирса отут з-під диску летить сюди, під стіл, сюди в щілину і сюди в щілину. І відбиваючись також від стола, летить під стіл. А виробник мало того, що там не зробив ніякий захист, він ще й запропонував класти отут знизу отакий захист і зберігати ту тирсу для кращих часів. Це дуже важливо, тому що тирса, яка летить на майстра, це не є добре. Після роботи ти як йожик в тій тирсі. Далі. Наступний серйозний мінус – це є патрубок видалення і підключення пилососу. Бачите, що і шланг до нього включається отак от, з вигином таким серйозним. І сам патрубок кріпиться, власне, під кутом. Чому це є погано? Погано це є тому, що патрубок не слідує траєкторії руху самої тирси. Тут є така деталька, відлив такий, який дозволяє якби скерувати ту тирсу. Але толку з того дуже мало. Тому що чуть пилосос щось заткнувся, чи злетів шланг, цей патрубок от в цьому місці забивається просто в моменті. От ти не встигаєш зобразити, що пилосос відключився, як тут вже пробка. І треба піднімати пилу, від'єднувати шланг і чистити патрубок. Звітам його почистити немає можливості, тому що отак стоїть диск, і добратися до цього патрубка дуже важко. А уявіть собі, що це все ще закрито оцією кришкою. Туди взагалі не доберешся. Тому пилевидаленню на циркулярці Bosch PTS-10 я ставлю жирний мінус. Це просто якесь серйозне недорозуміння. От. І вже навіть оця шмата тут приклеєна, вона рішила багато проблем. Мені стало набагато комфортніше на тій циркулярці працювати, все стало набагато краще. Але оцей патрубок просто мене реально дістав. А тепер йдемо до Ryobi.
І що ми бачимо в Райобі? По-перше, ззовні. Ззовні, подивіться. Який здоровенний сам патрубок. Да? Величезний просто. Навіть в деяких моделях я бачу, що пропонують сюди вішати просто вже мішок на тирсу. Так, да, тирса сюди, звідси вилітає просто сама. Просто з шаленою швидкістю і силою просто сама звідси вилітає. А чому вона вилітає? Значить, першим ділом, тому що сам цей кожух, він якби рівний. І тирса як зрізається, опилки як зрізаються з диска, так вони подотичні і прямо вилітають. Прямо туди. А другий величезний плюс, просто вони просто молодці інженери. Вони повітрям з крильчатки з мотора через шланг видувають ту тирсу туди назовні. Це дуже допомагає в тирсовидаленні. І ще плюс в тому, що сам кожух, отам, де на боші я приклеював шмату, має отакий металевий захист. От. Він разом з тим механізмом рухається, він там підпружинений. І дуже добре виконує свою роботу. Ніяка тирса попід стіл з щілини не вилітає, тому що там все захищено і закрито. І от майстрам, інженерам Райобі ставлю жирну-жирну п'ятірку, і а самі циркулярці жирний-жирний плюс. От. От такий от секрет. Так що циркулярка Райобі краща не тільки більшими цифрами 1800 проти 10, а й самою системою пилевидалення. І навіть якщо вона забивається, а часом це трапляється, тому що якісь тонкі щіпки сюди залітають, і тут утворюється невелика пробка. Мені не треба піднімати циркулярку, мені не треба виймати диск і так далі. І от звідси його можна просто пальцями витягнути, і все працює далі. Або звідси стрясти. І все працює просто, просто ідеально. От, отаке відео, отакий секрет, отакий плюс, отака перевага циркулярки Райобі проти циркулярки Bosch. Сподіваюсь, вам було цікаво. А кому цікаво, ставте лайки. Кому цікаво про плюси одної циркулярки над другою, підписуйтесь на канал, буде ще відео. Задавайте питання, щоб мені було легше знати, що ви хочете і про що зняти. І на цьому я дякую вам за перегляд. Бажаю інструментів такі, які підходять саме вам, за ті гроші, які саме у вас є. І гарних проєктів, щастя, здоров'я і прибутків. Щасти!